Ще з перших днів загострення ситуації у Криму на Прикарпаття почали приїжджати сім'ї у пошуках тимчасового прихистку. Більшість з них і досі залишається на Івано-Франківщині. З прикарпатськими кримчанами спілкувалися наші кореспонденти. Гулізар прихисток на Прикарпатті шукала через інтернет. Приїхала сюди із 4 дітьми. Чоловік, упевнившись, що дружина та діти у безпеці, повернувся до Сімферополя. Покинути власну домівку, розповідає жінка, було дуже важко, адже там залишилась рідня. Проте боїться за життя своїх дітей і не хоче, щоб вони бачили війну. У рідному місті залишатись було небезпечно. В нашому місті все тихо, все спокійно, це днем. А коли ви виходиш на дорогу, на вулицю ночі, то везде БТРи, везде солдати, Урали, ці воєнні машини, і дуже тяжело їхати. І ми виїхали спеціально днем, щоб діти не боялись. Доїхав до границі Росії, де стоять проросійські самооборонівці, так скажемо. Вони стоять, зробили бетонні собі пости, ну, такі зовсім незаконні, і перевіряли, там стоять 10 чоловік з автоматами, перевіряли всіх документи і прям, ну, так недовірчиво на всіх направляли автомат в машину прям даже. І супруг говорить: "Можна тільки наші документи". Они от нас так строго потребовали, посмотрели документы, спрашивают, почему вы едете. Мы сказали, нам так безопаснее ехать, потому что, ну, уехать, потому что у нас дети маленькие. Они говорят, оставайтесь в Крыму, потому что здесь безопаснее. Ну, мы сказали, спасибо нам. Мы боимся, потому что всегда страшно, и ночью очень страшно. У нас дежурят на улице наши мужья, наши родители, ну, папы, мужчины, они патрулируют, потому что ночью может быть всякое, от всяких провокаций. От всього вони якби нас оберігали. Інформаційна війна росіянами у Криму ведеться дуже активно. Приїжджі розповідають, на півострові вимикають українські канали та залякують людей західняками. Більше всього боїшся за дітей. У нас всіх по четверо дітей. Ми якби вивезли дітей. Просто боїшся, що щоб діти не бачили, вдруг, якщо щось почнеться, щоб не хочемо, щоб діти це бачили. Говорять мені, що пугають, що бендеровці, приїдуть бендеровці там в Крим, що там. Ми в Криму не бачили ніяких бендеровців, щоб там такі агресивні. Бендеровців бачимо, але всі добрі. Всі добрі, так. Да. Всі допомагають. Пан Ростислав поселив у себе відразу 4 сім'ї з Криму. Каже, коли до нього звернулись за допомогою, відмовити не міг. Окрім зеленої садиби, чоловік поселив кримчан і у хаті своєї мами. Каже, раніше квартирантів сюди не пускав. На запитання, скільки часу готовий надати житло для проживання, не задумуючись, відповідає, стільки, скільки буде потрібно. Про якусь оплату за дах над головою мови йти не може. Ну, оселю, доки їм буде потрібно, тобто ми розуміємо, що по часу важко сказати, щось вони самі не розуміють, ми самі також не розуміємо. Тобто, скільки їм буде потрібно, скільки вони будуть жити. От, на рахунок харчування, тобто я в перший день, коли вони приїхали, зрозумів, що треба їм. Вони ніби говорили про те, що не потрібно ні грошей, ні, ну, все, вони всім забезпечені, вони знали, куди вони їдуть, що, ну, треба якось виживати буде все. Але друзі зібралися, сказали, що ми їх не лишимо, якщо вони там наших хлопців підтримують, морських піхотинців, там Феодосії, зокрема, так, то ми будемо підтримувати їх тут. І почали. На Прикарпаття практично кожного дня прибувають сім'ї з Криму та Сходу. Переважно це жінки та маленькі діти. Область готова і далі надавати притулок приїжджим. Відкрити двері для гостей готові монастирі, соціальні установи, санаторії та оселі звичайних прикарпатців. Ольга Гриців, Любомир Бурута, новини телеканалу РАІ.